Обшуку в Одеській облраді. До будівлі навідалися представники Державного бюро розслідувань. Як пояснили в ДБР, вони ведуть справу про розтрату бюджетних коштів на розвиток Ізмаїльського району. У цей час у сесійній залі тривала позачергова сесія і розпочалася вона з бійки депутатів. Що сталося, знає Даніл Снісар. На порядку денному позачергової сесії Одеської облради 16 питань. Серед них і переобрання чинного голови Анатолія Урбанського. Він йде до парламенту як народний депутат і за процедурою має скласти повноваження очільника облради. Однак частина депутатів розпочинати сесію з кадрових питань відмовляються і блокують трибуну. Я хочу зробити офіційне заявлення. Поки ми не отримаємо гарантії, що нові питання не будуть включені в повістку дня, ми з трибуни не уйдемо. Как только мы получим эти гарантии, все вопросы повестки дня утвержденные будут проголосованы. На трибуне розпочалася штовханина, у ході якої головуючому зламали мікрофон та забрали реєстраційну картку для голосування. Я предлагаю вам еще раз, пока вы не сядете на место, я не объявлю никакого перерыва. Мне перерыв необходим только для того, чтобы поменяли микрофон. И дальше будем двигаться. Если вы сломаете мне следующий микрофон, то этот микрофон, который я держу в руках, вы будете отрывать у меня с руками. Після заміни мікрофону депутати спробували відновити сесію, однак знову зчинилася бійка. Попытка меньшинства, физического воздействия большинства для того, чтобы прийти к желаемому результату. Но я хочу напомнить, что депутаты областного совета – это представители народа, и как активисты не имеют права принимать участие в сессионном зале в прохождении вопросов. Точно так же не имеют права и другие депутаты блокировать трибуну. У зв'язку з уходом Анатолія Урбанського до Верховної Ради фактично почала складатися нова ситуативна більшість в Одеській обласній раді, і частина депутатів, які виявили для себе, що вони можуть залишитися у меншості, вирішили вдатися до абсолютно незаконних силових дій щодо своїх колег, щодо силових сутичків, щодо блокування трибуни і так далі. Після двох перерв та консультацій голів фракцій депутати все ж повернулися до роботи. Відразу перейшли до кадрових питань. Щоправда, голосувати взялися за відставку одного із заступників голови облради. Більшістю від посади відсторонили Олега Радковського. Огромное всем спасибо. Я хочу всех поблагодарить за помощь и поддержку. Що ж до голови Одеської облради, Анатолій Урбанський таки залишився на посаді. Його відставку депутати розглядатимуть наступної позачергової сесії. Коли її скличуть, поки невідомо. Даніл Снісар, Ігор Махоношин, подробиці, телеканал Інтер.